Злочин і кара. Аналіз. Жанр Філософський і психологічний роман Автор Достоєвський Федір Михайлович. Дата написання 1865 1866 роки. Дата першої публікації 1866 рік. ТЕМА «Злочин і кара. ПоКАЗ нелюдських умов існування бідняків їх безнадійності і озлобленості. Ідея злочину і кари полягає в тому, що письменник засуджує сучасне йому суспільство, яке допускає, щоб її громадяни жили в безпросвітні нужді. Злочин і кара проблеми роману, проблеми суспільства, проблеми моральності, проблема добра і зла в романі, проблема гуманізму. Головні герої злочини Кара Родіон Романович Розкольников, жебракуючий колишній студент, головний герой оповідання Пульхерія Олександрівна, мати Родіона Романовича Розкольникова. Авдотія Романівна Роскольникова. Сестра Родіона Романовича Роскольникова. Лужин – адвокат, Заповзятливий і егоїстичний ділок. Дмитро Прокопович Разуміхін колишній студент, друг Розкольникова, Мармеладов, колишній титулярний радник, п'яниця алкоголік. Катерина Іванівна дружина Семена Захаровича Мармеладова. Штаб офіцерська дочка. Соня Мармеладова дочка Семена Захаровича, Мармеладова від першого шлюбу. Свидригайлов дворянин, колишній офіцер, поміщик. Марфа Петрівна Свідригайлова, його покійна дружина. Порфирій Петрович пристав слідчих справ. Амалія Людвігівна Іванівна Ліпевекзель здавала квартиру Лебезятникову Лужину Мармеладовим. Альона Іванівна секретарка. Лихварка убита Раскольниковим. Сюжет Злочини Кара. Сюжет розгортається навколо головного героя. Радіона Раскольникова, в голові якого дозріває теорія злочину. Раскольников сам дуже бідний, він не може сплатити не тільки навчання в університеті, але й власне проживання. Мати і сестра його теж бідні. Незабаром він дізнається, що його сестра, доня Раскольникова, готова вийти заміж за людину, яку не любить, заради грошей, щоб допомогти своїм рідним. Це було останньою краплею, і Раскольников здійснює навмисне вбивство старої лихварки і вимушене вбивство її сестри Світка. Але Раскольников не може скористатися краденим, він ховає його. З цього часу починається жахливе життя злочинця. Тонкий психологізм, осмислення вчинку барвисто передані Достоєвським. В дію роману залучаються все нові і нові обличчя. Доля зіштовхує його самотньою, заляканої бідної дівчини, якої він знаходить споріднену душу і підтримку Соною Мармеладовою, яка стала на шляху проституції, щоб забезпечити свою сім'ю. Раскольников знаходить також опору в університетському другові Розуміхіну, закоханого в його сестру Авдотю Романівну Раскольникову. Наприкінці радіон. Повінчений сумнівами, приходить до слідчого і зізнається убивстві. Раскольников так і не визнає за собою злочину, шкодує він лише про те, що так безглуздо і глупо пропав, піддавшись власній слабкості. Цікаво відзначити, як Достоєвський Федір Михайлович протиставив родіону розкольникову іншого вбивцю, дворянина Свидригайлова. Дві людини співрозмовника, два протилежних погляда на життя. Отруйник своєї дружини в кінці роману застрелився, а головний герой розкольников, відбуваючи восьмирічний термін на каторзі, отримав взаємну любов Соні Мармеладової, яка, як дружини декабристів, послідувала услід за своїм коханим.